Такое я скину посилання на ту ж презентацію, її можна відкрити. І сьогодні я розкажу про автоматизейшн тул, який називається zc.buildout. І можемо одразу домовитися, що перебивати можна в будь-який момент. Якщо щось незрозуміло, можна ставити додаткові питання. Тому не соромтесь. Так, про що ми будемо говорити? Це коротка історія виникнення zc.buildout і його основне призначення, як написати конфігурацію buildout, можливість розробляти під buildout, яким чином buildout розрулює залежності і версії пакетів залежностей. Що таке buildout рецепти, для чого вони потрібні, як їх використовувати, як їх писати, і можливість використання buildout в продакшені, в тому числі стейджинг, тестінг і девелопмент середовища. Як казав один відомий чоловік, покажіть мені код. Тут ми маємо кілька лінків. Зараз я їх продублюю в чатику. Так, і візьмемо одразу, запустимо один з них. Тут, як бачите, розбито на дві секції. Перший лінк для перегляду вмістимого репозиторію. Другий лінк, щоб запустити все одною командою і не розбиратись, що до чого. Так ми це і зробимо. Покажу ще, що я запускаю все на MacOS-і і в домашньому своєму каталозі. І запустили на виконання. Наступні лінки – це для тих, хто не боїться декілька команд запустити вручну. І відмінність в виконанні першого лінка і наступних команд – це те, що перший install sh скриптик поставить додатково pyenv і буде намагатися скомпілювати 3.6.5 Python і вже всередині нього ставити buildout. Якщо ви маєте або віртуальне середовище чисте, або просто Python з встановленим піпом, можна виконувати команди, які є нижче. Це буде без додаткової обгортки, відповідно, менше шансів, що щось піде не так. Виконання інстал скрипта я тестував на MacOS-і двох різних версій і на старенькій Fedora 24. В принципі, все пішло, пройшло окей. Так, почнемо з історії. Була така компанія, досі існує, Zoop Corporation, і вони для своїх клієнтів розгортали продукти, базовані на власному Zoop-сервері. І на початку 2000-х років це в основному розгорталося в ручну. Оскільки в їхніх клієнтів було досить таке різні середовища, Python-середовища, вони зійшлися на тому, що вони будуть компілити окремий Python, і в нього встановлювати всі потрібні залежності, всі пакети. І використовували make для автоматизації збірки цього всього. Хочу ще додати, що в той момент не існувало таких речей, як pip, не існувало virtual-env, тому все компілилося вручну. В середині 2000-х, це десь 4-5 рік, вони вирішили трошки відійти від Make і автоматизувати з допомогою простенького Python скрипта і конфігураційного файлика.
І десь приблизно в той же час виникло рішення, що скриптик можна розгорнути в окремий продукт і назвати його ZOB Corporation Buildout. Для автоматизації стягування і інсталювання пакетів використовувався Easy Install і Setup Tools. Приблизно в той же час розвивався, поряд з Setup Tools розвивалася утилітка Distribute. На початках Buildout мав можливість окремою опцією задати, який же ж з тих тулів використовувати для побудови. І основні принципи. Тут, напевно, трошки важко зрозуміти текст. Це є один в один скопійований текст з документації Buildout, лінк внизу. Я, напевно, трохи розшифрую, що тут насправді написано. Відтворюваність. Тобто при побудові системи, використовуючи Buildout, має гарантуватись, що середовище, яке було відконфігуроване на одній машині, збереться і буде точно так само працювати на іншій машині. Самодостатність або ізольованість означає, що частини системи, складної системи, мали би бути максимально ізольованими одна від одної. Тобто, якщо наша аплікація потребує дві окремих частини, там продюсер, наприклад, і консюмер, чи щось в тому роді, які обидвоє працюють з використанням Python, їх можна ізолювати окремо. Тобто бібліотеки вони будуть використовувати кожен свої, версії можна розділяти, теж може використовувати кожен своє. І фактично робота одної аплікації ніяким чином не буде впливати на роботу іншої аплікації. І автоматизація. Напевно, саме основне для розгортання складних систем – це можливість одною-двома командами повністю розгорнути середовище. І оскільки саме розробник знає, що потрібно його аплікації для правильної роботи, хорошим якраз принципом для ZC Buildout є можливість автоматизувати збірку як встановлення пакетів, так і конфігурацію самих аплікацій, ну, тобто генерування скриптів конфігурації, слідкуванням за версією залежностей, встановлення бази даних, автоматизація бази даних і всякого такого іншого. Чи є альтернативи? Ну, насправді спроби були, але все з вище, ну, тут переліченого, воно працює або рівнем нижче, або рівнем вище. Для прикладу, setup install, pip, piptools, pipenv і інші подібні, вони трошки нижчого рівня, вони встановлюють, пакет встановлюють залежності, але, для прикладу, не можуть згенерувати потрібну конфігурацію для аплікації. Ansible в той же час він може як встановлювати залежності з пакетами, так і конфігурувати, сетапити якісь конфігураційні файли, але він працює трохи на вищому рівні, він більш сконцентрований на побудові, на розбудові самого сервера в цілому, сетап юзерів, сетап перемишленів, ну і самої аплікації. Досить часто Ansible Puppet юзають в збірці з
билдаутом, ну, тобто за допомогою Ansible запускають побудову билдаута, який в свою чергу вже розгортає саму аплікацію. Jenkins, ну, важко тут про нього говорити, він трошки для іншого призначений, і в багатьох випадках, щоб побудувати сам Jenkins сервер, потрібно потратити більше зусиль, ніж розгорнути саму аплікацію. Що нам потрібно для побудови? Ну, звичайно ж, Python, конфігураційний файл, по якому буде відпрацьовувати buildout скрипт, bootstrap py або pip. В даному прикладі, який я запускав, використовується pip, тому що він є вже. Можна використовувати Bootstrap, якщо піпа в Python немає. І де його стягнути і як його запустити, розкажу трошки інакше, трошки пізніше. Файл конфігурації. Дефолтне ім'я – це buildout, це вже. Це той файлик, який буде шукати buildout скрипт при його запуску, якщо йому не вказати якийсь інший. Обов'язковою секцією є секція buildout і параметром part. З секції buildout починається виконання всього, і параметр part вказує, які ж секції є присутні в конфігурації і в якому порядку їх запускати. Секції бувають двох типів, так звані секції, які виконуються, і секції, які зберігають значення змінних. Секції, які виконуються, обов'язково повинні мати параметр recipe. Це частина, це окремий пакет, який знає, яким же чином розбудовувати щось. Трошки пізніше я розкажу по рецептах окремо. І секції можуть посилатись одна на одну, витягувати значення з сусідніх секцій. Для цього якраз можна використовувати секції конфігурації параметрів. Щоб запустити buildout, достатньо виконати команду. Це просто buildout. Тоді буде запускати, вичитувати конфігурація з buildout, це вже файлика, або ж buildout з вказанням, який файл конфігурації читати, або можливі додаткові команди, як тут приведено, це annotate. Він виведе на консоль повністю всю конфігурацію, яку він позбирав, якщо у вас є, скажімо так, вкладені конфігурації. Далі покажу, як це виглядає. Після запуску buildout команди генерується от така структура директорій, де завжди буде bin-каталог. Туди складаються всі виконавчі скрипти. Генерується каталог .exe, куди складаються всі залежності, куди інсталюються всі пітонівські пакети. Можливо, може бути присутня секція SRC. Це в випадку, якщо ми використовуємо конфігурацію, скажімо так, девелоперські, підключення девелоперських пакетів, теж додатково розкажу пізніше. І самі конфігураційні файлики з розширенням CFG. Ось так виглядає частина файлів з конфігурації, яку я запустив, яка є за лінками. Зірочкою, червоною зірочкою відмічений development CFG файл. Це файл, з якого buildout вичитує всю конфігурацію. І ми бачимо, що в ньому є параметр extend. Він вказує, які додаткові конфігураційні файли треба підключити в загальну конфігурацію. Part, параметр
вказує, що ж саме ми будемо збирати, які саме секції. І тут видно, що до усіх секцій, які визначені, до всіх значень парт, які визначені в файликах, які перелічені в extend, буде додаватися ще також секція SX і app runner debug, теж окрема секція, яка визначена там трошки нижче. Два додаткових параметри allow picked versions і show picked versions, вони відповідають за те, щоб контролювати версії залежності, які встановлюються. Тобто всі питонівські пакети, які встановлює buildout, версійність цих пакетів можна контролювати. Allow picked versions вказує, чи можна, чи не можна встановлювати пакет, версія якого не вказана в конфігурації buildout. І show picked versions вказує, чи виводити на консоль після остаточного збору buildout, чи виводити на консоль версії, які ще не зафіксовані. Нижче секцією ми можемо бачити, що вже існуюча секція просто розширяється, її параметр X розширяється додатковим пакетом, в даному випадку IPDB. І зліва є приклад APP, це вже файлика, де перелічено, яким чином збирати нашу аплікацію. І тут ми бачимо, що ми будемо тягнути якийсь пакет з сорсів, вказана адреса, звідки тягнути. Ми будемо мати інтерпретатор, яким ми будемо запускати нашу аплікацію, і ми будемо мати раннер, який щось там запустить. В даному випадку це секція, яка вказує, що потрібно згенерувати run скриптик з пермишенами 755 в каталозі buildout bin directory. І тут ми бачимо, що з інших секцій, як ось тут app runner, може посилатися на якісь параметри, визначені в інших секціях. В даному випадку це секція buildout. Ось тут ми бачимо, що це присутня секція circus config. Ось вона є тут справа. І рецепт вказує, що ж саме робити. В даному випадку це template. Він є інлайновий. Сусідня секція вказує, що це збірка питонівського пакета. І таким чином, конфігуруючи різні секції, підключаючи різні секції в parts і конфігуруючи для кожної секції recipe параметр, можна збирати докупи різного роду системи. Що ж ми отримуємо в результаті в бін-директорії в скриптах? Вернемося трошки назад. Це є результат побудови секції app, і видно, що тут в X вказано в залежностях flask і app template. І ми бачимо тут, він згенерував в bin-каталозі виконавчий файлик, який називається flask, і це є звичайний питонівський скрипт, який додатково питонівський syspass розширює тими пакетами, які є в залежностях в X, які ми вказали. Тобто, починаючи з шостого рядка і нижче, це все є залежності flask пакета. І бачимо додатково підключений наш app template, який ми вказували тут додатковим параметром для нашої аплікації. Як же ж розробляти, використовуючи buildout? Параметром extensions ми можемо
додавати в конфігурацію buildout так звані розширення. В даному випадку це є MR Developer, це є пакет, який займається стягуванням і інсталяцією пакетів не з репозиторія типу PyPy, де вже готові релізи лежать, а з сорсів. Це може бути Git, це може бути Mercurial, SVN або файлова система, якщо пакет ще тільки згенерований, але нікуди ще не вивантажений. І тул MR Developer дивиться на такі параметри, як auto-checkout. Це є перелік пакетів, які стягувати. Такі ж імена він буде шукати в секції Sources. Можна вказати або зірочку, тоді все, що там перелічено, він буде стягувати, або перелічити конкретні пакети, як це показано в прикладі. І параметр Always Checkout. Він задає, в який момент стягувати ці пакети. При першій побудові вони будуть стягуватися завжди. Значення true означає, що при перебудові цей тул буде намагатися оновити вмістими репозиторіїв. False, відповідно, він не буде намагатись. І force значення – це в випадку, коли всередині в пакету є незакомічені якісь зміни, він помічається як dirty. І параметром force можна насильно вказати, що оновлюй за будь-яких обставин, навіть якщо там є незакомічені зміни. Вказання версій. Версії залежних пакетів можна перелічувати в секції Versions. Секція Versions може бути присутня як в основній конфігурації, це, ну, як buildout це вже, чи development це вже, так і винесена просто в окремий файл. В даному випадку всі версії винесені в окремий файл і в buildout extends підключений цей файлик з версіями. І відповідно вказання двох параметрів, чи можна збирати buildout, якщо є щось не зафіксоване, і чи показувати версії, які не зафіксовані. Що ж відбудеться, якщо раптом виявиться так, що в нас два пакети, два наших пакети вимагають різних версій, і ці версії є несумісні. Ми при побудові buildout отримуємо ось таку помилку з вказанням, яка ж секція збиралась, яку версію, який саме пакет намагався поставити, і яка версія в нас вже присутня в системі. Як боротися з тим, якщо раптом два незалежних куски нашої аплікації вимагають різних версій. Ми можемо розділити побудову тих двох частин в дві різних секції з переліком потрібних їм залежностей, ну, відповідно, в X. Як результатом буде згенеровано два окремо незалежних скрипти, і в кожному з них питонівський syspath буде розширятися потрібною версією. Тут, для прикладу, в конфігурацію я додав встановлення версії, кастомної версії SIX і відповідно генерування відповідного скрипта. І тут можна побачити, що в X справа перелік пакетів X присутні обидві версії, і зліва в вмістимому скрипті видно, що підключається потрібна версія, і скрипт містить тільки ті залежності, які перелічені в списку
потрібних йому пакетів. Що ж таке рецепт? Рецепт – це насправді самий звичайний пітонівський пакет, який знає, що йому потрібно для того, щоб побудувати ту чи іншу секцію. Він складається з двох частин. Це так званий конструктор, який зазвичай описаний в ініті, і він вказує, він вичитує саму конфігурацію з билдаута, конфігурацію секції, конфігурацію цілого билдаута, і він може її оновляти. В прикладі є цікава секція, яка називається Environment. Там присутній лише один рецепт, і він використовується для того, щоб підключити в загальну секцію билдаута якісь додаткові параметри. В даному випадку він вичитує всі зміни середовища для того, щоб якісь там будь-які інші секції могли використовувати ті параметри за якимось їхнім призначенням. Дві додаткових частини – це є install метод і update метод. Install метод призначений для того, щоб побудувати. Припустимо, це може бути пітонівський пакет, він відповідно зробить setup by install. Якщо це бібліотека, яку треба компілити, він запустить config make install. І параметр update – це є фактично дії, які виконуються на перебудові билдаута. Тобто при запуску билдаута билдаут запускає з кожної секції відповідний рецепт. Рецепту в init передає свою же ж конфігурацію і потім викликає install py. Якщо це повторна перебудова, тоді билдаут додатково дивиться, які же ж параметри були повернуті скриптом на попередні інсталяції. Якщо параметри ідентичні, тоді перебудова зазвичай запускатись не буде. Якщо ж всередині в рецепті описаний апдейт, то буде виконуватися він. Де шукати рецепти? Ті, хто впізнав дизайн, вже знає, що це за сайт. Це є pypy.org. І за запитом buildout recipe знайшло трошки більше 3000 різних рецептів. Тут видно декілька з них до дуже різного призначення. І не факт, що це всі, які попали. Наскільки це безпечно? Тобто ми маємо якусь утилітку, яка збирає нам середовище, і це такий, ну, на перший погляд, чорний ящик, і незрозуміло, що від нього чекати, що ж він насправді буде встановлювати. Для контролю за версійністю пакетів є, за пошуком пакетів є декілька параметрів. Один з них це є find links. Це є той параметр, де можна вказати адреси серверів, де билдаут буде шукати пітонівські пакети. І параметр allow hosts буде вказувати, на які же ж хости ми дозволяємо ходити, щоб шукати потрібні нам залежності. Відповідно, якщо ми маємо свій distribution server пітонівських пакетів, ми можемо тут його додати до переліку. Чи можемо ми використовувати buildout в продакшені? Фактично, це є і основна мета, для чого розроблявся buildout.
для того, щоб забезпечити безпеку билдаута і можливість безпеку продакшена і можливість побудови продакшена з недоступністю інтернету або ж з якимись чіткими лімітаціями, є декілька параметрів. Перший параметр вказує, чи ходити шукати нові версії пакетів. Зазвичай билдаут при своїй побудові завжди старається встановити самі нові версії, якщо нічого не є, якщо версія для того пакету не є зафіксована. Allow picked versions я вже згадував раніше, це для того, щоб дозволити або заборонити встановлення версій, які не зафіксовані. Install from cache секція вказує, чи ходити в інтернет за пошуком пакетів, чи встановлювати з локальної директорії. І download cache якраз вказує саму директорію, звідки будуть братися дистрибутиви питонівських пакетів. Підтримка ідея. Це є скріншот PyCharm. На жаль, ним не користуюся і детально розказати не можу, але в нього є опція включити Buildout Support, де йому потрібно вказати шлях до виконавчого скрипта. В даному випадку це Django. Для прикладу, який я надав, це був скрипт Flask. Це той виконавчий скрипт, в якому є в питонівському SysPass шляхи до усіх пакетів, які будуть використовуватись. Ліцензія. zc.buildout випущений під окремою ліцензією, яка називається ZooPublic License, і вона вся ось вмістилася тут на скріні. Можете спробувати почитати. Лінки, які можуть бути корисними, це відповідно саме посилання на Buildout, документація Buildout, третій лінк – це розширена документація Buildout, і останній лінк – це приклад побудови CMS-плон з допомогою Buildout. Досить цікаве рішення є якраз в конфігурації Buildout для плона. Видно, тут вони його назвали Simple Plon Buildout. Якщо ви зайдете всередину, побачите, що ну, трохи воно на перший погляд виглядає не зовсім Simple, але це таки дійсно це Simple, тому що є в них і набагато складніші. І що ж ми маємо в результаті запуску команди, яку я показував на початку. Якщо все вдалося успішно, ми би мали отримати приблизно такий результат, який є на скріні. Давайте попробуємо подивитися, що ж вийшло в мене. Видно, що мій билдаут побудувався. Він показав версії, тому що я збирав девелопмент. Це вже. І можемо виконати команди, які тут перелічені. Заходимо всередину. Я буду запускати run debug, щоб було трошки наглядніше, що відбувається. Ми бачимо, що стартує фласківська аплікація і стартує на 5000-му порті. І маємо додаткову команду. Зараз має початись якась магія. Так, запустилась наша аплікація і щось відбулося. Тобто, що ми маємо? Нашою конфігурацією Buildout ми побудували аплікацію і побудували тести для аплікації.
тут розділено фактично на дві частини. Це запуск самої аплікації і запуск тестів. Це для того, щоб показати приблизно, як би мало виглядати запуск усіх команд без використання надбудови билдаута. Тобто билдаут для нас побудував два скрипта binrun і binrun-debug, які є обгорткою над командами типу отаких, де є вказання якихось додаткових параметрів. І чи є запитання? Комусь щось вдалося побудувати, хто щось пробував паралельно розбудовувати? Ні, повірили на слово. Ні, насправді це достатньо важко буде паралельно робити, тому що хтось з мітінг-рума, хтось, ну, типу, думаю, що не всі встигли то все проінсталити до того, навіть хто хотів. Але я думаю, що якщо хтось і попробує, то якщо що, звертатись до тебе, якщо щось не пішло не по плану, так? Можна? Так, так, звичайно. Дякую. Невеличка просто ремарочка. Хто не знає, що таке Plon, це пітонівська CMS, яка побудована з, типу, з першої зопи, з першої третьої зопи, я би навіть так сказав. Ну, типу, як форк, дуже класний. О, то хороша альтернатива існуюча. Є якісь питання, народ? Насправді дуже цікава штука. Я, якщо чесно, навіть не знав про її існування до сьогоднішнього дня. Ну, типа, не до сьогоднішнього, але менше. Ну, зазвичай це треба попробувати, щоб зрозуміти, для чого воно використовується і що ж насправді там відбувається всередині. І конфігурація, яку я скинув, має такі досить цікаві приклади, неймінги там я вибирав цікаві, щоб точно показати, які саме директорії будуть використовуватися, в якому місці. І там присутні два файли в конфігурації, це buildout, це вже і development, це вже, які будуть будувати аплікацію по-різному. Але все ж таки це буде одна і та ж аплікація. Аплікація насправді побудована, ну, вона дуже простенька, вона побудована по шаблону. Тобто пітонівський файлик, він побудований по шаблону. Якщо питань додаткових немає, тоді наразі дякую всім дуже дякую.